щодо ваших кадрових призначень, адже останнім часом от були деякі оприлюднені, деякі, от ви можете зараз назвати, які у вас там ротації відбуваються у керівному складі і в відділах, і управліннях? Ну, мабуть, перше, навколо чого знявся галас там і Трушкевича, і цієї компанії, щодо Зборівської, яка призначена як радник міського голови до ЖКХ. Так, дійсно, я бачу наступний вихід – представляти профільних депутатів, які мають знання, мають досвід до тих комунальних підприємств, навіть в які вони хочуть. От старенький Вадим, він був заступником в КП «Водгева». І я рахую, що він не справився з своєю задачею, тому що, знову ж таки, той же Хоменко, той же Крадзинський, ми не знаємо, ми не бачимо, ми не розуміємо. Та чекайте, шановні, вже призначений першим заступником голови ВОДГЕО депутат Смілянської ради. То, будь ласка, скомунікуйте, ми ж поруч. А коли пан Старенький вирішив, що він просто пристроєний на роботу, перестав ходити на цю роботу, ну, вибачте, я його звільнив і, чесно кажучи, не рахую, що щось я зробив таке антинародне чи анти... Тобто це не репресії? Да, безумовно, будь ласка. Я ж ще раз кажу, що хотілося б до кожної галузі представити групу депутатів і дати всі повноваження. Чому Зборівська отримала цього радника? Для того, щоб мати повноваження, але й мати відповідальність. Це буде вже моє ім'я. І вона буде давати ті висновки і той аналіз вже згідно тих повноважень, які я їй надав. Тому наступне кадрове, так би мовити, перестанова – це Наталія Олексіївна Незнанова подала заяву на спочатку на начальник управління освіти. Нагадаємо, раптом хтось не знає. Так, від нашого управління освіти подала на відпустку спочатку і після цього на заяву на звільнення на пенсію. Безумовно, людина, ну, досвідчена, людина, яка дуже багато зробила для освітянської галузі в нашому місті. Тому, але приходить час, люди йдуть на пенсію. Там були звинувачені, що вона не за власним бажанням, що був на неї якийсь певний тиск. Чи спростовуєте ви, чи підтверджуєте, чи все ж таки за власним? Все абсолютно, повністю за власним бажанням. Я ще раз, було з Наталією Олексіївною певна домовленість, вона сказала до Нового року. До Нового року вона попрацювала, я сказав Наталію Олексіївну, наразі не до часу. Ось уже сьогодні квітень і ця заява була написана. Але там ще один момент є. Я сьогодні відсторонив від займаної посади Кондратенка Павла Анатолійовича. Це ваш заступник? Це заступник міського голови по гуманітарним питанням. Чому? Ну, тому що мною було дано розпорядження не використовувати жодним чином, не підписувати ніякі договори на виконання ніяких робіт. Всі гроші акумулюються і ми разом приймаємо рішення, що далі, які наступні кроки. А за моєю спиною пан Кондратенко і пані Незнанова дали можливість в деяких школах провести, підписати договори буквально вже після цього розпорядження. Тому я повинен відреагувати для того, щоб завтрашні мої дії, по крайній мірі, до мого імені, до мого підпису люди відносились згідно своїх посадових обов'язків. Більше нічого. Є ще запитання, хто займе тепер ці посади, чи бачите ви когось в помічниках тепер на це? Пані Наталя Олексіївна Незнанова йде на пенсію, вона сама написала, прошу виконувати обов'язки її заступника. Будь ласка, ніяких абсолютно немає. Тому що наразі в освіті ми ж розуміємо, що буде дуже складно завершувати і навчальний рік, і випускні, і все, тому що після цього карантин. Безумовно, я це розумію, і підставлю плече освітянам, і ці обов'язки буде виконувати дійсно заступниця Наталії Олексіївни,
А коли прийде час і вона буде йти на пенсію, от та заява, яка написана нею, буде вже втілюватись, так би мовити, реалізована в життя, буде призначений конкурс. Будь ласка, ви, освітяни, виберіть для себе керівника освіти. Жодним чином не хочу давити чи входити в цей процес. Абсолютно. Тільки освітяни мають право на таку можливість.